В'ячеслав з Іриною із Харкова. 3 тижні тому вони разом із однорічним сином Богданом оселились у селі Суслівці, розповідає В'ячеслав. Район, в якому ми жили, з першого дня дуже активно бомбили. В 4:30 утра ми прокинулись від того, що дом дуже трусило. Дружина В'ячеслава Ірина каже, що їхній район Харкова сильно постраждав від ракет. Коли вже поряд хаотично снаряди взривалися, літаки летіли, вирішили, що треба їхати. За словами Ірини, вже на Хмельниччині вони цікавились долею своєї багатоповерхівки у Харкові. Сам будинок, стіни ще стоять, але на верхні поверхи до нас прилетіла ракета і там була пожежа. Сусідній будинок вщент згорів. Ми на 11-му поверсі. На 14-му поверсі прилетіла ракета. З 14-го до 16-го все згоріло. У нас не знаємо, що. В'ячеслав з Іриною розповідають, що у селі їм безкоштовно надали будинок. Люди, які нас прихистили, кажуть, скільки треба, стільки й живіть. Допомагають волонтери, люди місцеві допомагають, їм дуже-дуже вдячні. Ірина з Маріуполя вже кілька тижнів у Суслівцях. Ми виїхали з Маріуполя 19 березня. Було дуже важко. Летіли бомби, палали будинки. Багато трупів лежало, а то в здорових. Це було дуже важко. Рідне місто просто розтрощене. У мене був великий будинок на всю родину, а зараз там попіл, там нічого нема. Ваша вулиця сильно постраждала? Так, там вже нема будинків. Там же рівне поле. Дорога на захід була довгою, каже Ірина. Проїхали Летичів, зупинились, зайшли до селищної ради. Перша співробітниця, яку ми зустріли, ми сказали, що ми з Маріуполя шукаємо житло. Вона почала дзвонити по своїм знайомим. За нами приїхав чоловік і привіз нас до хати. Хата його родичів, він просто нам її відчинив. Сказав, користуйтеся всім, що треба, відчинив погреб, каже, там закатка. За словами Ірини, вона не очікувала на такий щирий прийом. Сусідка нас 3 дні годувала, приносила кастрюлю і суп, і рассольник, і картошку, картоплю запекала. Ніколи не приходилось звертатись ні до кого, ну, яка саме працювала, всього достатньо було. Але от коли прийшла біда, люди допомагають. Це наші українські люди, це наша сила. Староста Сусловецького старостинського округу Світлана Шрубковська розповідає, що у них зареєстровано 146 переселенців. Поселяли людей в пусті будинки, сусіди приходили завжди на допомогу, що потрібно було переселенцям. Саме в селі Сусливці буде, напевне, десь 60 чоловік. Тут і до родичів поприїжджали, і в пусті також будинки поприїжджали. За словами керівниці апарату Летичівської селищної ради Антоніни Савранської, загалом більше 25 тисяч переселенців зупинялось у громаді транзитом. Приймали всією громадою. Люди настільки згуртувалися, настільки об'єдналися в громаді, працювали як бджілки. Нас залишилося на постійне проживання 3 тисячі осіб. З них вже зареєструвалося 1800. Наталія Сідова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.